5 гривень 32 копійки за водопостачання – це найдешевший тариф на відповідну послугу у всій області. Такі розрахунки жителі Віршави цілком влаштовують. Місцеві на якість води з-під кранів не скаржаться, як, до прикладу, в ЧОПі, де вона взагалі не придатна до вживання. Кажуть, у них навіть водопостачання віднедавна цілодобове. Я на квартирі живу, добра вода. На третьому етажовій вода є. Нич не хибить, постійно не виключають. Більш-менш нормально, якихось великих затримок не замічав сам особисто. Вода чиста? Ну, чиста, чиста. Чиста, то питання відносне, така, як всяде, скажімо так, по області на Україні. Вода нормально, чистенька, файна, пітєва. Не скажете це на якість води? 60 на 30, на 40. Так, як, я думаю, так, як у всіх. Як у всіх наших містах і селах, навіть в селах вже води немає. Чому такі тарифи та чи планують їх підвищувати, ми вирішили довідатись у директора Ічавського комунального підприємства «Водоканалу». За його словами, водоканал нині збитковий, і ціну за його послуги вже треба підвищувати. Наразі на цьому місті і працюють. Ми подали свої розрахунки до Ічавської міської ради. Проходив вже перший розгляд, розгляд і затвердження собівартості тарифів на водопостачання та водовідведення. Нам їх повернули на доопрацювання, ми доопрацювали, повторно подали, тобто ця робота проводиться. Підняття тарифу – процедура довготривала, адже має пройти погодження бюджетної комісії, громадськості та сесії. Ця бюрократична тягнина зазвичай триває до півроку. Зараз у нас вартість обробляння одного кубометра стічних вод і вартість одного кубометра постачання води в сумі складає 9 гривень і 90 копійок для населення. Наша усереднена розрахункова величина приблизно десь 16 гривень і 70 копійок за один кубометр водопостачання та водовідведення. Сьогодні в Віршаві ситуація із заборгованістю за воду ще не критична. У порівнянні з іншими районами області показники відносно хороші. Чи зросте ця цифра, коли люди платитимуть за новими тарифами, можна тільки здогадуватись. Станом на 1 квітня 2017 року заборгованість населення за водопостачання та водовідведення складала 89,7 тисяч гривень. З новими тарифами в Віршавському водоканалі планують вийти хоча б на нулю балансі між витратами та надходженнями.